Сьогодні ми будемо тестувати акумуляторну газонокосилку від Торого і марки Stark. Це німецька компанія. Розробка німецьких інженерів, виробляється на одних із самих якісних заводах Китаю. Значить, у нас сьогодні газонокосилка, прошу звернути увагу, складається два блоки по 4 ампера, 18 ампер, загально виходить 36 вольт. Ширина косіння у нас 43 сантиметри. Регулятор висоти у нас є 6 регуляторів від 25 до 75 міліметрів. Крім того, з цієї сторони, якщо вам хочете мульчувати, а не збирати, ось закрили і спокійно мульчуєте, вона буде удобрювати. Якщо вам не треба, ви поставили мішок для збору трави. Як бачите, досить якісний мішок, не такий, як у звичайних китайських неякісних газонокосарках. Зараз ми з вами ось на цій ділянці протестуємо, так що будемо раді, якщо вас зацікавить ця продукція. Ось так вона виглядає знизу. Бачите, досить гарне, якісне, широке колесо. Ось так знизу у нас ніж. Досить високоякісний пластик. І ми приступаємо до роботи. Ми з вами завершили косіння. Зараз ми можемо оприділити приблизно, скільки у нас сотиків. Звісно, усе залежить від висоти трави, від жорсткості. От зараз ви бачите, я пройшовся ділянкою до. І зараз ми дивимося ділянку ще ось. Десь орієнтовочно не менше біля 4 сотиків. Але все ж таки правильно буде оприділяти по кількості, скільки ми накосили. Як бачите, досить пристойна. Ну, ще враховуємо, навіть дощик перед цим пройшов, вологість. Досить якісні батареї. Так що, якщо вас зацікавила така продукція, звертайтеся. Ще раз повторюся. Звісно, сказати, скільки сотиків бере, дуже важко, тому що висота трави у кожного індивідуальна. Як бачите, тут трошки була вища, на тій частині дачі трошки нижча. Висота скошування ви виставляєте, і, звісно, на сотики дуже важко сказати точні дані. Ви можете приділити, так і сказав, уже в цій купі, скільки можна косити. Нормальна річ досить, і головне, бюджетна ціна, якісні батареї, якісний матеріал самої косарки, гарантія надається. Якщо вас зацікавила ця продукція, ви бажаєте протестувати безкоштовно на вашій ділянці, телефонуйте по телефону 050 338 91 25.